Для Тернопільського вищого професійного училища імені Михайла Парашчука 135-та річниця з дня народження свого покровителя виявилася подвійним святом. Саме 10 років тому розпорядженням тодішнього прем'єр-міністра України, а нині президента Віктора Януковича, цьому навчальному закладу присвоїли ім'я видатного болгарського та українського скульптора і громадського діяча. І сьогодні у нас є ціла низка заходів, які ми проводимо. У нас було зранку театралізоване дійство з життєописом Михайла Парашчука. Потім у нас відбувся круглий стіл, присвячений його творчості, його життєвому шляху, де нас відвідали представники болгарського товариства, де у нас був гостем наш відомий краєзнавець Михайло Михайлович Униськів, який є автором книг і багатьох численних статей про Михайла Парашчука, а також голова обласного державного архіву пан Юрій Гумен. Опівдні урочистості продовжили традиційним відкриттям дошки пошани кращих учнів і тих, хто заслужив підвищену стипендію імені Михайла Парашчука. Я горджуся тим, що мене визнали стипендіатом імені Михайла Парашчука, ім'я якого носить моє училище. Саме це надає мені натхнення приймати активну участь у громадському житті училища, а також відмінно навчатися. Продовжили святкування 135-ї річниці від дня народження Михайла Парашчука урочистим концертом. Михайло Парашчук, уродженець Варваринців Тербулянщини, був з простої селянської родини. І цей чоловік досягнув висот, і ми сподіваємося, що наші учні мають приклад, мають натхнення також працювати і творити таким чином, як Михайло Парашчук творив для України, творив для мистецтва, творив для будівництва і скульптури, і був також гідним сином нашого народу.